Мої вітання, шановні телеглядачі. Сьогодні гість рубрики «Актуальне інтерв'ю» – надзвичайно цікава людина, яка внесла свій вклад у розвиток нашої області. Це голова Вінницького обласного осередку політичної партії «Європейська солідарність» Андрій Гишко. Вітаю вас, пане Андрію. Вітаю. Втім, ми сьогодні будемо говорити про політику, але не у вульгарному її розумінні. Ми поговоримо про те, що стосується кожного мешканця нашої області, так чи інакше, а саме про реформу місцевого самоврядування та процеси децентралізації. Отже, і реформа, і процес децентралізації вийшли не те, що вже на фінішну пряму, а десь, мабуть, починають перетинати цю фінішну стрічку. 6 років йшли ці процеси, доволі тривалий час. Чи переросте оця тривалість по часу в якість цих реформ? Я би говорив би не про час, адже час – це такий дуже філософський вимір. А давайте подивимось на точку зору ефективності. Дійсно, то ваше питання, воно абсолютно правильне. Тому що кожна реформа, вона повинна за собою нести результат, який відчують на собі люди. Якщо подивимось на децентралізацію в класичному розумінні Європи, Америки, інших таких високорозвинутих країн, то ми побачимо, що головним результатом цих реформ ставала передача функцій на місця. Це класичне визначення децентралізації, що дійсно всі повноваження переходять до територіальних громад. І людина відчуває, що їй не треба далеко їхати, що вона всі послуги може отримати в себе в громаді. І до цих реформ деякі країни йшли 30 років. Наприклад, Франція 30 років проводила реформу децентралізації. Скандинавські країни в цьому процесі вже 50 років, і вони не зупиняються. Вони постійно щось досконалюють. Тому 6 років для України, мені здається, це не такий великий шлях. Хоча давайте пригадаємо, що реформа розпочалась набагато раніше. Про неї почали казати ще при Ющенку, і певні перші пропозиції реформи децентралізації тоді починалися. Тобто ви вважаєте, що все ж таки буде ефективність чи ні? Ефективність буде, коли ми побачимо передачу функцій безпосередньо в територіальні громади. Поки що це в нас всі громади, які сформовані, і не лише на Вінниччині, а в сусідніх областях, в усіх областях України, це такі ще не до кінця сформовані громади. Тому що, да, вони отримали фінансовий ресурс, сьогодні вони цим пишаються, що ті громади, які стали об'єднаними, вони є самодостатніми, у них велика кількість коштів, вони можуть ремонтувати свої приміщення. Але чи люди отримали те задоволення? Тому що все рівно в лікарню треба їхати в район, все рівно за цілим рядом послуг треба їхати навіть в обласний центр, адже в нас є цілі послуги, такі як Держгеокадастр, інші послуги, де треба за довідкою звертатися за дуже-дуже великий відстань кілометрів. І через це задоволеність і переростання в якість – це ще не остаточний крок. Коли ми проведемо децентралізацію по всіх громадах одночасно, і коли люди зрозуміють, що всі послуги передали до них на місце, тоді, я думаю, що люди відчують якість від цієї реформи. Ну, відверто кажучи, я був у деяких об'єднаних територіальних громадах. Люди, багато хто задоволений. Багато хто не є свої суперечки. Ми, до речі, поговоримо про ті підводні камінні, які закладені в цю реформу. Але от я бачив приклад в одній об'єднаній територіальній громаді. Вони створили ЦНАП, відкрили там паспортний стол, і до них їздять не лише мешканці ОТГ, а й з іншої області навіть, з Кіровоградської, аби отримати закордонні паспорти. І за 4 місяці роботи, ну трохи більше, за 5 місяців громада заробила 1 мільйон. Тільки на цих послугах. Тобто є зрушення певні. Звичайно, я ж кажу, таких прикладів можна наводити, але це ще не стало повсюдно. Це ще системою, не стало системою. І, власне, коли Петро Порошенко починав цю реформу 6 років тому назад, з цього й починалося, що громади повинні бути самодостатніми, що громади повинні отримати повноваження, і людина за будь-яким документом повинна звернутися до себе в центральну громаду. Не треба їхати кудись далеко. Але, кажу, але в нас ще залишились пережитки того радянського часу, тої централізованої системи. До речі, з радянських часів вся влада належала радам, наскільки я пам'ятаю. Але ну, наскільки формально. Вони були формально, так. Да. Але радам не того рівня, радам не нижнього рівня. Я пам'ятаю вивіски на деяких наших сільських радах, скажімо так, початку 90-х, коли на сільській раді офіційно було написано, що вона працює з 10 до 12, потім йшли всі на обідні перерву. І вже не поверталися. І вже не поверталися, так. І моє наступне запитання. На Вінниччині планується створити 5 нових районів замість нині існуючих. Але вже сьогодні почалось протистояння еліт місцевих. Де будуть адміністративні центри новоутворених територіальних одиниць? І яким ви бачите вихід з цього питання і чи вирішення цього конфлікту? Абсолютно правильне запитання, навіть вже відповідь в ньому частково прозвучала,
що питання центру – це питання, яке піднімають політичні еліти. По великому рахунку, звичайному громадянину, якщо буде розуміти, що він послугу, довідку, медицину, він отримує в себе в громаді, то йому може бути байдуже, де центр його району в тому великому форматі, який планується. І якщо ми подивимось на карту області, то це дійсно відстоювання, що може втратити той чи інший підприємець, той чи інший фермер, той чи інший депутат, якщо центр району буде в іншому населеному пункті. Це якийсь той стереотип, що ми ніяк не хочемо віддати, повноваження владу чим понижче до людей. Тому еліта повинна дистанціюватися від цього процесу. Якщо ми хочемо дійсно правильного рішення, то треба провести таке опитування серед людей, треба організувати суспільний діалог, чого, власне, і не було. Якщо ми пригадаємо ще попереднього губернатора Скальського, він, наприклад, скрізь сказав про три райони, чим визвав також величезний негатив до себе, коли звичайні мешканці не розуміли, чому він відстоює саме три райони, чому саме в такому форматі, деякі райони дуже великі, деякі райони дуже маленькі. І через це питання не повинно прийматися політично. Питання повинно питатися в людей, де їм зручніше отримати ту чи іншу послугу. Я обіцяв, що буде мало політики, тим не менше не можу втриматись. Але ж дивіться, у нас всі питання вирішуються саме на політичному рівні. І цьому сприяє, знову ж таки, виборче законодавство, да, до місцевих органів влади. Тобто все одно намагається позиціонувати не якісь персоналі, а все ж таки, скажімо так, політичні сили. Яка тут має бути роль політиків? Політики мають делегувати своїх представників, має бути велика кількість дорадчих органів, громадських слухань. От тоді ми почуємо суспільний діалог. Не просто думку одного чи іншого політика, який сказав, щоб де ось так. А чому так, не обґрунтував, не пояснив? От про це, впродовж цього запитання, ще одне. Як би ви оцінили ту роз'яснювальну роботу, тому що кожна реформа потребує роз'яснювальної роботи, наведення прикладів тощо, яка тривала оці 6 років? Тому що багато хто на місцях досі не розуміє, що має відбутися. Знаєте, перший етап реформи, мені здається, дуже чітко було роз'яснено, що коли ми говоримо про 2014-2015 рік, коли почали говорити про передачу функцій. Тим паче, що для Вінницької області це було частково дуже відомо, тому що ми мали дуже чудовий центр надання адміністративних послуг в місті Вінниці, куди приїхало, ну, напевно, пів Вінницької області дивилися і на той позитивний досвід. І не тільки Вінницької області, тільки Вінницької мабуть, області, пів України було. Так. Тому, коли говорили про реформу як передачу функцій, це всі розуміли. Другим етапом стала передача бюджетних повноважень. І знову ж таки, коли територіальні громади об'єднались і відчули насправді, що їм прийшли кошти, вони зрозуміли, що ця реформа може бути, що ця реформа корисна, що ця реформа якісна. Те, про що ми говорили, що люди бачать дорогу, водогін, освітлення. Вони зрозуміли ефект від цієї реформи. А наступний етап, коли почали вже виходити на субрегіональний рівень, тобто укрупнення районів, ніхто не зрозумів, для чого це робиться, що хочеться в кінцевому результаті, які послуги кращі стануть, які стануть гіршими. І на сьогоднішній день людина так і не розуміє, де йдуть проводити саму звичайну операцію. Наприклад, апендицит, чи якщо вона травмує ногу, куди їй придеться звертатися? Чи планову якусь операцію? Чи планову якусь операцію, да. Тобто ви вважаєте, що все ж таки не до кінця роз'яснили сутність існування нових районів? Звичайно. От на сьогоднішній день це величезний знак питання. Я скажу, що ви вже торкнулися, це і економічне питання, окрім політичного, тому що, знову ж таки, ну, престижно мати там лікарню чи якісь інші соціальні заклади. Мабуть, все ж таки будуть якісь і економічні питання вирішуватись в районі. Взагалі, от для мене дійсно система району поки що не зрозуміла, чи будуть вони мати свої ради, як буде там здійснюватись влада і що вони будуть контролювати, власне. Давайте зрозуміємо класичну суть того, що ми маємо поки що на сьогоднішній день. В кожному районі Вінницької області і взагалі по Україні є кілька ознак не просто влади, а надання функцій, надання якісних послуг населенню. Безпосередньо про медицину ми вже багато говорили. Спортивні школи. В кожному районному центрі була дитяча юнацька спортивна школа, яка опікувалася дітьми всього району. І дитині можна було проїхати 10-15 кілометрів до райцентру, отримати, ну, займатися. Знову ж таки, існувала система спортивних інтернатів. Так, да, так. Якщо ми подивимося наступний напрямок – музеї, районні будинки культури. При кожному районному будинку культури – народний хор, ансамбль і так далі. Це ціла система. І тому, якщо сьогодні подивитися, чим будуть займатися вже ті укрупнені райони, ніхто не може відповісти, куди піде дитячо-юнацька спортивна школа, куди піде музей, наприклад. Та сама лікарня. Музична школа і так далі.
Якщо талановита дитина проживає, наприклад, в віддаленому населеному пункті, куди їй їхати навчатися награти на піаніно? Або де вона буде навчатися малювати? Ну, це вже тоді мають займатися цим АТГ, які. От тут дійсно правильно. Якщо ми кажемо про функціонально сильні ОТГ... То тоді навіщо район? От це той знак питання, про який задають багато хто. Який задають багато хто. До речі, нещодавно був на Бершичині і розмовляв з людьми, які безпосередньо займаються питаннями ОТГ. Як я знаю, Бершить буде на території нинішнього Бершицького району буде створено дві ОТГ. Так. Бершацька і Джулинська. Джулинська. Багато з ОТГ збільшать свої межі, тобто і кількість населення. Чи готові вони сьогодні для цього, на вашу думку? Знаєте, я думаю, що в нашій українській реформі є одна проблема. Якщо ми кажемо про однотипні населені пункти, наприклад, гарний приклад про Бершать привели, де сільські території утворюють сільські територіальні громади, це дуже позитивно. Це дійсно підтягує рівень тих відсталих населених пунктів, особливо бригадних сіл, до рівня центральної садиби. Тим паче, що організувавши сьогодні транспортне сполучення, можна дуже якісно покращити життя в цих віддалених населених пунктах. Але, наприклад, польський досвід каже про ще одну унікальність, те, що в нас немає, що не можна об'єднувати міські населені пункти з сільськими територіями. Там є міська гміна, да? Так, наскільки я знаю. Тобто, наприклад, в Польщі Варшава, або будемо казати Кельце як обласний центр, це залишається одна гміна, як місто Кельце, вони мають однакові повноваження, як і сільська територіальна громада. Тому, коли до міста Вінниці, наприклад, є така зараз ідея створити велику Вінницю і приєднати величезну кількість сільських територій, мені здається, це просто боротьба за землю. Це просто повноваження, тому що сьогодні в місті Вінниці, так давайте будемо мовою цифр говорити, 140 кілометрів площа міста Вінниці, на якій проживає 370 тисяч жителів. А хочуть приєднати ще 120 кілометрів квадратних. Тобто майже та сама площа приєднується, а населення, яке приєднується, це лише 20 тисяч. Тому питання розвитку міста – це трошки інше питання. І не можна порівнювати послуги в сільській місцевості, не можна організувати транспорт, тролейбус той самий чи трамвай. Да? Там не можна організувати інші інфраструктурні речі, які є в місті. Це абсолютно інша ментальність, абсолютно інші підходи. Методи керівництва, знову ж таки. Звичайно. Навіть на законодавчому рівні свого часу було передбачено, що якщо виділяється земельна ділянка під забудову в межах міста, то це до 15 соток, якщо в сільській території раніше було до 25 соток. Тому що в сільській місцевості, як правило, з цієї присадибної ділянки люди жили, це було основним їхнім доходом для сім'ї. Так, да, є питання. Дивіться, рівень спроможності громад визначається за економічно-соціальними показниками та тим спектром послуг, що надаються мешканцям ОТГ. Чи вистачить кваліфікованих фахівців у громадах? Завжди це питання постає при будь-якій владі. Да, ми сьогодні хочемо менше говорити про політику, але тим не менше бачимо, що з фахівцями є проблема. Є проблема. Але давайте будемо ширше тоді дивитися на це питання. Не лише дивитися на політичні погляди, а дивитися саме на фахівців. Я працював в обласній державній адміністрації 5 останніх років і бачу, що в районах є фахівці. Але не треба їх політизувати. Їх треба просто побачити цих людей як гарних спеціалістів і запросити їх на роботу. Пане Андрію, але ж ви маєте досвід держслужби, були першим заступником голови облдержадміністрації. Ви ж знаєте, що політичного моменту уникнути дуже важко. Особливо в наших умовах, коли, ну, власне, виявляється так, що, а особливо після місцевих виборів, коли виконавча влада буде надзвичайно політизована, тому що прийдуть представники політичних партій. Чи можна тут якийсь поставити запобіжник, аби дійсно якісний спеціаліст, ну, не був залежним від політичних сил? Знаєте, 5 років тому назад таку спробу робили, і навіть на рівні закону це було прописано. Були політичні посади категорія А і були посади суто державних службовців, які виконували свої функції незалежно від того, хто президент, незалежно від того, хто прем'єр-міністр чи хто голова обласної державної адміністрації. Тобто тоді розділили ці функції і на міністерському рівні, і на обласному рівні. І в залежності від там зміни влади могли помінятися лише топ-менеджери верхньої частини, а ті функціональні працівники, які видають довідку. Тобто на яких, власне, все тримається? Звичайно. Якщо людина знає, як видати кваліфіковану консультацію, довідку, роз'яснення і так далі, навіщо її міняти? Ну,
Не знаю навіть. Але якщо людина сповідує інші політичні погляди. А що, якщо в неї інші політичні погляди, вона не так довідку видасть? От, в цьому дуже багато запитань. І в продовження цього, скажіть, будь ласка, тим не менш, будуть формуватися виконкоми радами, таке інше. Чи рівень людей, які приходять за політичною ознакою, достатній для формування таких от виконавчих органів влади? Ну, я можу казати, власне, за ту політичну силу, яку я представляю. Переконаний, що ми можемо сьогодні запропонувати цілий ряд фахівців, ті, які будуть виконувати свою роботу якісно і досконало. Ну, як варіант, приймається. Сьогодні існують думки щодо укрупнення не лише районів, а й областей. Наскільки це вірогідно, яка доля може спіткати нашу область? Знаєте, мені здається, що це питання піднімається за останніх 15 років перед кожними виборчими якимись такими перегонами. Ми вже згадували про Безсмертного, тобто, знову ж таки, колись приїжджав Роман Безсмертний, малював великі карти про укрупнення і так далі. Але що ми сьогодні маємо? Ми маємо сьогодні дуже невдалу кальку російського сценарію. Чому невдалу кальку? Тому що той проєкт закону, який був внесений Зеленським, потім навіть відкликаний, передбачав створення округів. Ну, почнемо з того, що слово округ – це взагалі не українське слово, це тільки є в Російській Федерації. По-друге, якщо говоримо про таке певне укрупнення, то давайте почнемо не з просто адміністративного малювання карт, а почнемо з повноважень. Те, що ми тільки що говорили про райони. Та саме питання по областях. Від того, що ми об'єднаємо Вінницю, Хмельницький, Тернопіль, що стане для звичайного громадянина? Що він отримує в результаті? А відповіді немає на сьогоднішній день. Куди людина буде їхати? Ну, так само я от наведу дискусію, яка зараз точиться між Хмельником, Калинівкою та Козятином. Тобто, кажуть, давайте назвемо, нехай це буде там Калинівський район, але з адміністративним центром Хмельнику, а ще якісь послуги будуть надаватися в Козятині. Ну, тобто існує якесь таке слабке розуміння цього процесу, але тим не менш, все ж таки, чи існує загроза такого об'єднання? Тому що ви казали російський досвід, да? В Польщі також зробили за... коли воєводство зробили так, за історичною ознакою чи географічною. Цілком можливо бути. Укрупнення в нас має бути, але це не на часі зараз. Я би говорив про укрупнення областей не раніше, ніж через 10 років. Тобто ми, якщо 6 років йшли про об'єднання, і причому хочу підкреслити добровільне об'єднання, коли люди пробували, було спочатку, давайте згадаємо, в 2015 році лише 2 об'єднані громади у Вінницькій області. Тому це був позитивний приклад. Одна Калинівська громада, як, скажімо так, громада, яка на базі районного центру створилася, і віддалена Студенянська громада в Піщанському районі на прикордоні з Придністров'ям. Яка виявилась доволі життєздатною. Тому для того, щоб відповісти про областя, давайте попробуємо спочатку сформувати остаточно ОТГ, затвердити повністю вже перспективний план, і не лише перспективний план, а провести вибори в усіх об'єднаних територіальних громадах області. Давайте в такому форматі проживемо 2-3 роки, побачимо їхні, яка громада буде життєздатною, яка не життєздатною. Ми маємо і негативні приклади, да, бо про Студену кажемо як позитивний приклад, а тут поруч під Вінницею, на жаль, є Сокиринецька територіальна громада, яка вже підняла руки, яка вже розуміє, що вона неспроможна на сьогоднішній день. Тому і таких прикладів можна ще наводити, коли сьогодні існуючі дрібні громади, Мельниківська громада Немирівського району, що вони будуть поглинуті вже тими великими укрупненими територіальними громадами. Ну, це насправді європейська практика, тому що свого часу я цікавився досвідом створення ОТГ, ну, процесу децентралізації в Литві. Вони також, вони сказали, хлопці, як хочете, об'єднуйтесь, роз'єднуйтесь. А за декілька років просто вийшла постанова Кабміна, яка об'єднала так, як треба. Ну, от, тому я ще раз кажу, власне, для того, щоб дійти до області, ми повинні пройти ще цілий ряд кроків. От коли ми остаточно впевнимося, що наші ОТГ самодостатні, що вони надають якісні послуги населенню, другим етапом – об'єднати райони десь через 3-4 роки. І тоді через років 10, скажімо так, прийти вже до історичного об'єднання областей. Ну, треба б хоча б подивитися, як вони будуть функціонувати, аби знати всі недоліки, всі преференції цього процесу. Ну, але не на карті, а на повноваженні. Не на карті, в реальному житті, так. Скажімо так, онлайн. Ще одне запитання. Після місцевих виборів виконавча влада перейде до місцевих рад, для контролю за якими буде створений інститут префектів. Чи є сьогодні законодавче врегулювання меж та компетенції діяльності цієї інституції?
абсолютно немає жодного законодавчого документу, який би казав про префектів. Це дійсно прописано просто лише в постулатах реформи, про те, що ми до цього маємо дійти. Це, до речі, ще приймалося у 2015 році, коли була затверджена концепція реформи місцевого самоврядування та адміністративно-територіального устрою. А після того сьогоднішня діюча влада, вона внесла лише два законопроекти про зміни обласних державних областей і про повноваження, і тут же їх відкликали. Ну, це якийсь взагалі нонсенс. І сьогодні, коли говорять про префектів, до виборів залишається 3 місяці. Відповіді на ці питання немає абсолютно. Ну, вибори то виборами, це таке, але ж все, влада переходить, ну, повноваження, переходять до обласної ради. Хто буде здійснювати цю контролюючу функцію за діяльністю обласної ради? Хто буде оцінку проводити, законодавчу експертизу тих актів, які видає той самий виконком обласної ради? Знаєте, це наша помилка така загальнодержавна, тому що всі говорять про те, що влада переходить до обласних рад, а покажіть нормативний документ, де це написано? Ну, до виконкому. Немає навіть визначення виконкому. Це дійсно лише в концепції прописано, що так має колись статись. Але чіткого законодавчого документу, який би сьогодні говорив про те, що 25 жовтня відбудуться вибори і буде облвиконком, такого документу не існує. А в листопаді-грудні вже мають бути сформовані так. Виконком. Але ж вони мають бути сформовані. Як це буде відбуватися і чи не стане це знову ж якийсь елементом розхитування ситуації в державі? Якщо говорити з точки зору експерта, так має статися. В листопаді, в грудні мають бути сформовані обласні виконкоми, як виконавчі органи обласної ради. І тоді логічним кроком постане питання, що навіщо тоді обласна державна адміністрація? І має бути дійсно префект, який представляє інтереси центрального уряду на території. Ну, здійснює прокурорський нагляд за великим рахунком, так? Але те, що сьогодні звучить із вуст діючої влади, це все-таки більше схоже на не децентралізацію, а на таку монополію, навпаки, на децентралізацію влади, щоб це не був просто нагляд, а це має бути чіткий контролюючий орган, який буде кожен документ перевіряти, дивитися кожну кому, що там прописано і так далі. Але це риторика. Якщо говорити мовою документів, немає такого документу, який би визначав ні повноважень префекта, ні повноважень облвиконкому. А наскільки нам може знадобитися тут польський досвід, де є, скажімо так, голова місцевого парламенту і є воєвода, який представляє функції центру? І насправді штат якого набагато більше, ніж штат місцевої, ну, називаємо так, обласної ради? Як на мене, цей досвід дуже цікавий, і він для нас взагалі міг би бути дороговказом. Чому я кажу? Тому що вивчав дуже довго цей досвід, і як експерт хотів би сказати, що для нас це може бути навіть таким рятівним колом виходу з цієї ситуації. Але це досвід, який Польща запровадила, об'єднавши вже воєводство. Тобто я казав би, говорив би про впровадження інструменту префектури і облвиконкомів через 10 років, коли у нас будуть великі укрупнені області. І тоді в нас будуть нормальні повноваження на місцях. Тобто зараз ви вважаєте, що це не зовсім доцільно? Абсолютно. І останнє запитання в нашій розмові. Сьогодні, тим не менш, ситуацію, ну, ніяк не відійти від вульгарної політики. Ситуація в державі надзвичайно складна, і складна не лише за рахунок внутрішніх чинників, які багато в чому є продовженням чинників зовнішніх. Все ж таки, реформа децентралізації. Чи не несе вона собі загрози проявів якогось місцевого сепаратизму? Оце дійсно дуже правильне запитання. Тому що ми розглядаємо, да, наприклад, один бік Росії, але є ще багато країн, які зацікавлені в незбереженні територіальної цілісності держави нашої. Звичайно, ми можемо пам'ятати, і це всі підтвердять, ту історичну правду, що скільки людей в нашому прикордоні мають молдовські паспорти, румунські паспорти. І це не лише Вінниччина, це і Чернівецька область, і Закарпаття. І невідомо, на яких умовах вони їх отримували. Звичайно. Тому, коли ми говоримо про перший етап реформи децентралізації, об'єднання громад, абсолютно тут загроз для сепаратизму місцевого чи якогось такого федералізму я не бачу. А от коли ми говоримо про нові великі
областя, чи регіони, чи як вони називаються, повіти, це дійсно може стати таким вже негативним прикладом і призвести до так званої федералізації. Власне, це те, чого хоче частина України там на Сході, коли вони бачать російський сценарій, і вони хочуть спеціально відділити ту територію від України. Відірвати її не лише економічно, відірвати її не лише війною, а відірвати її навіть юридично, утворивши там свої якісь там федеральні округи, чи як вони будуть називатися по-іншому. Тому ті законопроекти, які сьогодні внесені, ще раз кажу, новою владою, вони є абсолютно неприйнятними. Вони не несуть за собою політичної відповідальності. Це лише якась на догоду чимось політичним інтересам ці законопроекти вносяться. І треба дивитися, що Україна зараз дуже нестабільна з точки зору зовнішніх своїх контактів. Адже не секрет, ми щойно говорили про Закарпаття, не секрет про Чернівці, про інші територіальні території України, на які є претензії в дуже багатьох держав. І ви знаєте, і звинуватити тут румунів чи угорців не виходить, тому що вони опікуються інтересами своєї держави. Звичайно, звичайно. І так може кожен наш сусід зараз починати пред'являти претензії. Хтось почне до Волині, наприклад, поляки, казати, що це їхнє. Тому, перш за все, ми повинні сформувати свої сильні громади, тоді перейти до районів, тоді вже до областей, прописавши спочатку їхні повноваження. Але тут сильна громада і національний інтерес, тут треба, мабуть, багато працювати, аби цього досягнути. Ще одне запитання, фінальне. Мене завжди цікавила тема діяльності територіальних громад, їхніх повноважень. Дивіться, наскільки важливо ввести в Україні для покращення діяльності територіальних громад, ОТГ, для набуття їм більших повноважень, закон про референдум, як місцевий, так і загальноукраїнський? Мені здається, про це говорять вже більше 20 років, і про таку необхідність такого закону. Особливо про місцеві референдуми. Я дивився цей досвід в Швейцарії. Це унікальний досвід для не тільки України, для європейських всіх держав. Коли ми фактично кожне питання можуть винести на референдуми. У них референдуми місцеві відбуваються кожних 3-4 місяці. І це не затратно. І в них взагалі це звичка, коли швейцарець іде на референдум і висловлює свою думку. Як на свято. Так. І висловлює свою думку. Але там настільки високий рівень демократії, що навіть якщо на референдум прийде 5% місцевого населення, взагалі вважається, що референдум відбувся. Тому що, значить, є повноваження мовчазної більшості, так би мовити, яка погоджується з тою думкою, яка яку приймуть. Але, тим не менш, чи можливо це в наших умовах? Можливо. Я вважаю, що це необхідно, особливо, коли ми кажемо про центр громади, да, те, що ми тільки що говорили, як визначити, чи це має політична еліта, окремий політик, депутат, чи це мають місцеві мешканці визначити. Адже тут не лише про економіку повинні говорити, ми повинні говорити про певні соціально-культурні аспекти. У нас є деякі села, які між собою не контактують вже сотні років. Я якось був в селі, мені почали розповідати про конфлікт між двома селами, дійшли до 1642 року. Так. І такі приклади є, коли в одному населеному пункті більше католиків, в іншому населеному пункті більше православних. І люди між собою можуть не ходити на весілля один до одного. Через це питання місцевих референдумів, це має бути навіть окремий закон раніше, ніж загальноукраїнський референдум. Звичайно, тому що, ну, якщо ми даємо повноваження на місця, ми маємо їх дати до кінця. Так. Що ж, Андрію Петровичу, дякую вам за розмову. Дякую вам, шановні телеглядачі, що були з нами. І нагадую, сьогоднішній наш гість був Андрій Петрович Гишко, голова обласної організації політичної партії «Європейська солідарність». І ми намагалися розмовляти не про вульгарну політику, а про те, що цікавить кожного з нас. До побачення. Нехай вам щастить.